Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова з вами в студії. Сьогодні будемо говорити про те, що сьогодні 9 листопада, а отже, День української писемності та мови. Традиційно цього року вже в 20-те. Українці всього світу пишуть радіодиктант національної єдності. В якому віці запоріжцям легше дається процес написання, як порозумітися різним поколінням, котрі говорять українською. Про це та інше сьогодні в програмі. Долучайтесь, друзі, до нашої компанії за допомогою YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Питання на озвученні, відповіді на озвучені питання, а також на інші питання, які в нас накопичилися за цей рік, з моменту минулого написання диктанту, сьогодні поставимо наші гості. У нас в гостях вчителька української мови та літератури, заступник директора Запорізької загальноосвітньої школи номер 20 Світлана Богдієвич. Добрий день. Вітаю. Але перш ніж говорити з нашою гостею, друзі, послухаємо довідку, згадаємо, що ж таке радіодиктант національної єдності та навіщо він відбувається. 20 років тому Українське радіо започаткувало щорічну акцію, присвячену українській мові. Вперше захід відбувся 24 травня 2000 року до Дня Кирила і Мефодія. Згодом традиційною датою написання радіодиктанту стало 9 листопада – День української писемності та мови. Радіодиктант не має на меті перевірки грамотності конкретної особи, а задуманий як своєрідний флешмоб – акція єднання навколо рідної мови, участь у якій може взяти кожен охочий. Текст для радіодиктанту не добирають з існуючих, а замовляють спеціально – тому його неможливо знайти в інтернеті. При цьому в тексті немає авторських знаків чи суперечливих орфограм. Цьогоріч підготовку диктанту доручили трьом фахівцям. Авторський текст для диктанту написав письменник і видавець Іван Малкович. Науковою консультанткою проєкту стала докторка філологічних наук, професорка Лариса Масенко. Читала диктант акторка Римма Зюбіна. Попри існування телетрансляції, диктант залишається саме радіопродуктом. Його рекомендують писати на слух, уважно дослухаючись до інтонації диктора. Йдеться на сайті Освіта. Ось так, друзі, пригадали, що таке диктант національної єдності, коли і навіщо він проводиться. Нагадаю, у нас в гостях Світлана Богдієвич, вчителька української мови та літератури, заступник директора Запорізької загальноосвітньої школи номер 20. Пані Світлана, сьогодні українці, ви, певно, теж писали ювілейний радіодиктант національної єдності. На вашу думку, чи справді мета заходу лише тільки об'єднати українців? Об'єднати – це найголовніше, а ще це популяризація української мови і, мабуть, не тільки серед українців, оскільки у прямому ефірі на Суспільному ми бачили, що писали в різних країнах радіодиктанти, і я думаю, це була така неймовірна синергія, таке об'єднання справді навколо радіодиктанту. Скажіть, будь ласка, от колектив Українського радіо Запоріжжя разом із колегами Суспільного та спікерами наших програм пишуть вже не вперше. Колектив вашої школи? Теж не вперше долучаємося. Зазвичай ми писали в школі, збирали дітей у класних кабінетах, вмикали радіо. Ще, мабуть, з тих часів, коли тільки радіо було, не було можливостей за допомогою інтернету це все вмикати. А цьогоріч, звичайно, що у школі ми не зібралися і писали з дітьми радіодиктант під час онлайн-конференції, яку влаштувала. Діти теж весь час писали диктант, чи, можливо, декілька тільки років? Так, ну, стосовно взагалі всього проміжку 20, я точно не скажу, всього впрацюю 17, але точно із цих 17 років, що я в школі є, то 10 років поспіль ми вже пишемо. Для школярів це об'єднання чи іще один диктант на українській? Думаю, що ні. Оскільки, коли вони, ну, по-перше, приходять на диктант всі, хто бажає. Ми не примушуємо нікого писати диктант. Тобто, це вже бажання виявити себе, так, показати себе. І учні, коли особливо чують цю вступну промову усіх, хто знаходиться або у бібліотеці Вернадського, або ще в яких місцевостях пишуть, то вони бачать оцей дух, який об'єднує Україну. І, мабуть, їхній настрій теж на це спрямований і пишеться із задоволенням диктант. Якщо ось порівнювати диктанти, які просто на уроці української мови, і диктанти національні, відрізняється текст? Наскільки він тоді відрізняється, якщо це так?
Ну, мабуть, не відрізняються. Єдине, що ті, які ми пишемо на уроках української мови, це вже ті тексти, які є, до яких так звикають вчителі, хоча ми підбираємо і нові тексти. А ось уже коли текст авторський, то він такий, ну, мається на увазі, коли вже продуманий саме для всього народу України, то він тоді якимись і емоціями такими насичений, що мають об'єднати. Власне, щодо колективу Українського радіо Запоріжжя, про що я вже почала говорити, ми разом із колегами з Суспільного Запоріжжя та спікерами наших програм пишемо не вперше, а вп'яте вже. Відзначили невеличкий ювілей. Більше про це розповість Людмила Долженко, редакторка Українського радіо Запоріжжя, одна з організаторок проведення диктанту на радіо Запоріжжя. Українське радіо Запоріжжя сьогодні відзначає також невеличкий ювілей, п'ятиріччя, як ми масово пишемо диктант. Перше ми написали у 2016 році, це було 6 людей, ми сьогодні всіх їх згадали, вони отримали невеличкі подаруночки. А починаючи з 2017 року, ми почали запрошувати не лише наших колег, а і героїв наших передач. От у 2017 році до нас прийшли і атовці, і письменники, і запорізький співак і композитор Анатолій Сердюк також у нас був. Цю традицію ми почали підтримувати і в 2018-му, 2019-му році. В нинішньому році, як ви знаєте, карантинні обмеження не дозволили запросити більше героїв наших передач, але до нас завітали вже другий рік поспіль представники об'єднання «Запорізькі берегині». Ми їм дуже вдячні. На жаль, ми всіх охочих не змогли сьогодні прийняти, тому що соціальна дистанція, ви бачили, писала також диктант. Але я думаю, що в такій невимушеній атмосфері все це відбувалося. Щодо текстів диктанту, то мені здається, що цього року він був такий складний. Не знаю, як вам він здався. В інші роки і легкі були, і не дуже. От також я б хотіла додати, що у 2017 році в Запорізькій області була лише одна переможниця. Дуже складний був диктант. І саме з нашої Запорізької області, вона із Запоріжжя, Ірина Процик, вона також приходила до нас в студію і розказувала, як вона писала цей диктант. На майбутнє плануєте продовжувати цю традицію? Ну, будемо дивитися з огляду на карантин і всі ці обмеження. Хотілося б продовжувати і долучати все більше і більше учасників. Ось так зазначила редакторка Українського радіо Запоріжжя, одна з організаторок проведення диктанту на радіо Запоріжжя, про п'ятиріччя написання диктанту та плани на майбутнє Людмила Долженко. У нас в гостях, друзі, нагадаємо, вчителька української мови та літератури, заступник директора Запорізької загальноосвітньої школи номер 20 Світлана Богдзієвич. Пані Світлано, ви вже зазначили, що писали з дітьми диктант. Ви самі писали? Так, навіть взяла текст з собою, є все. Скажіть, будь ласка, вам текст видався складним, складнішим за попередні роки, чи все-таки на тому ж рівні? Ну, таке питання суперечливе, але писалося, як для мене особисто, то не дуже важко писалося. І були і за новим правописом слова, і багато було прислівників, які треба було думати, писати, що окремо, що разом, а що через дефіс. Ну, подивлюся потім уже, як прийде. Я свій диктант уже надіслала, подивлюся, як післязавтра нібито вже буде текст, вже оригінал, то будемо дивитися, як написала. А взагалі вчителям легше писати, ніж учням і пересічним громадянам, чи ні? Не знаю, можливо, навіть важче, тому що вдумаєшся, коли диктуєш текст якийсь, то ти вже знаєш, що ти диктуєш, де там буде кома, де яка орфографія і так далі. А коли пишеш сам, то вдумуєшся і правила, звичайно, що пригадуєш однозначно, але ну, ніби так прискіпуєшся сам до себе. А може тут кома, а може тут тире, або що ще. Тим більше, що якщо вчитель, ти думаєш, ага, а що б я тут поставив на цьому місці? Останні роки автором диктанту був Олександр Авраменко, котрий і читав текст. Цьогоріч текст написав письменник, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Іван Малкович, а читала його акторка Рима Зюбіна. На вашу думку, як викладачки, написання залежить від диктора? Наприклад, людина сприймає по-іншому голос, сприймає по-іншому інтонації, чи не залежить все-таки?
Залежить. Декілька років, коли читав Олександр Авраменко, можливо, вже звикли до промови, до вимови багатьох слів і взагалі до самого читання Олександра Авраменка. Рима Зюбіна читала красиво, як акторка, мова була поставлена гарно. Можливо, комусь важко було просто сприймати, бо незвично. Звичайно, що залежить від того, хто читає. Коли учні на уроках звикли, що читає їхній вчитель якийсь текст, так, диктантів, то якщо це хтось інший прочитає, то буде вже важче зорієнтуватися. Не та інтонація, не та постановка. Не залежить, власне, це чоловічий або жіночий голос для учнів і взагалі для сприйняття людей? Навіть не скажу, не задумувалася. Ну, для мене особисто не залежить. Торік основний акцент диктанту був на словах з редакції нового українського правопису. А на що увага робилася цьогоріч? Були слова з нового українського правопису. Це такі, от я для себе виділила навіть цьому диктанті, на півдорозі, так, і на півобличчя теж на написання пів. Не буду взагалі слова обговорювати і так далі. Дочекаємося всього, що як є в оригіналі, але на це звернути увагу було, ну, слід було, тому що такі слова суперечливі. До речі, про нові слова з нового українського правопису. Уже минув рік, як прийняли, затвердили нову редакцію. Чи важко ще й досі сприйняти тим, хто звик говорити в певному контексті певні слова, певним чином? По-іншому вимову і написання. Так, насправді важко сприймати тим, хто не звик, точніше, як не постійно знаходиться у тих словах, які з нового правопису стосуються. Зокрема, якщо це на уроці української мови, то учнів ми націлюємо вже цей рік, який пройшов, і ще наступні роки, поки йде адаптація до нового українського правопису, то ми націлюємо учнів. Вже цілий рік у нас на стенді знаходяться слайди, такі інформаційні стосовно тих чи інших правил написання подвоєння або пів на пів і так далі, тобто основне, що є з правопису, то учні вже, підходячи до кабінету української мови, мають змогу систематично так ознайомлюватися між іншим, там, проходячи повз, щось привернуло увагу, то вже ознайомилися, а взагалі, ну, важкувато сприймати людям, які не в цьому, не в цій темі, скажімо. Тобто потрібно, так, щоб не лише слухова пам'ять, а й зорова спрацювала. Зорова обов'язково, так. Учні під час ЗНО робили такі помилки з приводу нового правопису? Помилки не зараховувалися, зокрема, коли перевіряли ми власні висловлювання як екзаменатори, то не вважали за помилку, якщо це за новим правописом написано або не за новим, тобто як паралельно можна було і так ще виконувати, і протягом наступних років, поки війде правопис уже в свою чинність законну, скажімо так, то ще не будемо рахувати. Прохідний процес скільки триватиме? Всього 5 років, уже рік ми йдемо, то ще 4, поки вивчимо. Зазвичай диктант пишуть усі учні, але зараз учні знаходилися на дистанційному. Ви казали, що писали онлайн через Zoom. Як гадаєте, чи всі учні могли долучитися, чи дехто все-таки просто відкрив комп'ютер, включив Zoom і на тому все? Так, були такі учні, які не мали змоги долучитися до Zoom, але посилання на Суспільне я усім надавала, класним керівникам, і класні керівники за допомогою них ми вже теж впоралися, і учні мали змогу долучитися, незалежно від того, чи були вони на нашій онлайн-конференції. Я знаю, що навіть мені одна мама писала уже у Вайбері, що ми писали всією родиною, тобто син і мама з татом писали вже радіодиктант, не будучи в нашій, не знаходячись в нашій конференції, а взагалі долучилося близько 50 дітей. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, от з точки зору вчителя, в якому віці все-таки запоріжцям легше дається процес написання диктантів? От тут навіть не скажу, якби ще провести таке дослідження, до речі, цікава була б тема, просто перехожих попитати, то можна було б дослідити. Але от в середньому то... Я думаю, що 35, може так, 40-45. Це легше переходити тим, хто вже звик більше до правопису, який раніше був, то, звичайно, що важче буде. Маємо коментар поетеси, викладачки української мови Запорізького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів Олени Ольшанської. Чи легко дорослим вивчити українську та від чого це, власне, залежить?
Успіх у вивченні мови, так само, як зрештою в будь-якій іншій справі, залежить від мотивації. Адже коли людина має сильну мотивацію, коли вона знає, чого вона хоче досягти, розуміє, навіщо вона це робить, то вона зможе підкорити будь-яку вершину і досягти своєї мети, досягти будь-якої своєї цілі. Зазвичай найсильнішою мотивацією для дорослих людей в питанні вивчення мови, підвищення рівня знань, покращення своїх навичок володіння мовою. Адже коли ми говоримо про вивчення мови з нуля, то тут слід радше говорити про тих людей, які приїхали до нашої країни з-за кордону, приміром. Але ж більшість із наших співгромадян закінчили школу, закінчили університети в Україні, тобто вони здобули освіту в нашій державі, а отже і в школі, і в університеті вивчали українську мову. Але чомусь зараз багато хто говорить про те, що йому бракує навичок вільного говоріння, бракує знань, можливо, якихось, або ж просто відчувається дуже сильний психологічний бар'єр. То саме для таких людей найсильнішою мотивацією для роботи над вдосконаленням свого мовлення є потреба говорити українською на роботі. Адже згідно із чинним законодавством, вся публічна сфера має бути державною мовою, зокрема, сфера ділового спілкування. Мовний закон не поширюється лише на сферу приватного спілкування та релігійних обрядів. Уся ж публічна сфера має бути лише українською мовою. Тож, коли людина розуміє, для чого їй вчити мову, то вона одразу знайде і ресурси досягти своєї мети. Багато хто говорить про те, що бракує часу, бракує сил, знаходяться якісь більш важливі або більш актуальні потреби. Все це, звісно, зрозуміло, і наш мозок дуже часто чинить просто опір новим знанням, бо побудовувати нові нейронні зв'язки – це складний процес, а наш мозок, направду, дуже лінивий. Тож важливо пам'ятати про те, що вчитися чомусь новому – це, по-перше, може бути дуже складно, але це завжди буде дуже цікаво. Адже кожні нові знання, які ми для себе відкриваємо, роблять нас кращими. Хоч у діловому спілкуванні, хоч у побутовому спілкуванні, покращувати свої знання – це завжди шлях для самовдосконалення. Ось так зазначила поетеса, викладачка української мови Запорізького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів, чи легко дорослим вивчити українську мову та від чого залежить, Олена Ольшанська. Друзі, нагадаємо, ви слухаєте і дивитеся телерадіопроєкт «Між нами». У нас в гостях вчителька української мови та літератури, заступник директора Запорізької загальноосвітньої школи номер 20 Світлана Богдзієвич. Говоримо про радіодиктант і не тільки. Пані Світлано, з чого взагалі варто починати вчити українську тим, хто бажає, але не знає, як це зробити? Ну, варто справді почати з бажання. Олена Ольшанська правильно сказала, що має бути мотивація, це однозначно. І якщо людина бажає, то, звичайно, що починати спочатку. А початок – це фонетика, яка вивчається в 5 класі, і це насправді дуже важливо починати саме з цього розділу. І існує безліч курсів для дорослих, зокрема, якими можна скористатися. Є школи, звичайно, одну із них і вела Олена Ольшанська, теж цікава була мовна школа. І інші є на сайтах різні курси. Скажіть, нові редакції правописів, вони ускладнюють чи навпаки полегшують мову? Не скажу навіть, щоб ускладнювали. До слова «проєкт» уже звикли всі, мабуть, за цей рік, так? І все, що стосується саме літери «Є». Та й нові слова, те саме «Ігоря», легше вимовляти. Люди навпаки робили, діти робили помилки в цьому слові раніше, так? В закінчення писали завжди «Я», але вважали, ну, треба було «А». Зараз вони навпаки говорять, нарешті ми будемо писати правильно, хоча вже ж акцентуємо увагу на те, що це зміни в правописі. Якщо взяти дорослих українців або людей інших національностей, котрі бажають вивчити мову та молодь, зазвичай викладають або літературну, або дуже-дуже наближену до літературної мови. Натомість молодь говорить, ну, зовсім іншими словами. От, наприклад, якщо взяти, як говорить мій 15-річний син, 13-річний син, так трішки за дорослішим його зробила, він каже, я на ізі все зробив, хоча завдання було рандомним. Перекладу для тих, хто не розуміє, я все легко зробив, хоча завдання було випадковим.
Як розумітися різним поколінням? Чи потрібно просити, щоб перекладали, чи все-таки дорослі мають дещо підшукати для себе цю інформацію, як перекладається те чи інше слово з іноземної мови? Я думаю, що ці слова вже входять у вжиток, скажімо так, наш постійний, оскільки те, що чується часто, воно вже запам'ятовується, ці всі значення, і новотвори, нововведення, і ті різні слова, які використовує наша молодь, для нас вже скоро стануть звичними. Побутує думка, що для того, щоб правильно говорити та писати, потрібно багато читати хорошої літератури, якісної. Молодь багато сьогодні читає. Це по-перше. По-друге, чи потрібно змушувати як дітей, так і дорослих читати? І що саме читати? Не вся сучасна українська література написана правильно. Змушувати однозначно не треба нікого, ні молодь, ні дорослих. Все має бути відбуватися на добровільних, скажімо так, засадах. Але читати треба, і це правильно. Якщо людина читає, то вона, звісно, що збагачує свій лексичний запас. І, звичайно, від цього вдосконалюється її мова, вимова, мовлення. Так, то читати обов'язково треба. І учні, навіть коли готуються, от уже старші класи, 10-11 вже розуміють, що в них ЗНО на носі, то усвідомлюють, що без прочитання тих чи інших текстів, без знання змісту, вони не зможуть скласти ті чи інші питання, дати відповіді на якісь питання саме, що стосуються української літератури. Але читати не заборониш нічого, то немає таких якихось конкретних вказівок, що саме читати. Я думаю, що людина сама для себе зрозуміє, що їй зараз дуже близьке, і якось мовлення все одно воно буде ставати таким, як треба, постійно вдосконалюватися, якщо людина цього бажає. Ви зазначили, що школярі усвідомлюють, що попереду ЗНО. А що після нього? Чи залишаються вони, знову ж таки, говорити українською у своєму вже оточенні? Дуже хочеться, і я думаю, що суспільство до цього йде, що зараз більше молоді спілкується українською мовою, і це помітно. Знайома говорила нещодавно, що приїхала до Києва і просто була здивована, наскільки саме молодь спілкується українською мовою, що раніше такого не помічала, щоб так було. І учні теж, не скажу, що в коридорах після уроків спілкуються українською мовою, але вже легше володіють нею. Хочеться вірити, що скоро таке настане. Пані Стелено, запозичені слова, які ми вже згадували сьогодні, це єдина проблема для української мови? І чи є це дійсно проблемою? Думаю, бо мова це що... ж не стала річ. Так, оскільки в нас все змінюється і суспільство вже заінформатизоване, то звичайно, що ми нікуди не дінемося від нових слів. І мені здається, це взагалі не проблема, оскільки нові слова стануть поступово вже старими, да, скажімо так, уже вжиток їхній буде не новий, і всі до них звикнуть, то я не думаю, що нові слова якось будуть дуже сильно впливати на зміну української мови. Як можна дорослим перевірити, якщо діти, підлітки перевіряють свої знання в школі, у вишах або, наприклад, в технікумах, то як дорослим можна перевірити свої знання, окрім ось такого сьогоднішнього дня написання радіодиктанту? Я так думаю, що інтернет-мережа на допомогу, але курси, ті, які проводяться безкоштовні, є безкоштовні курси, на які можна відвідувати, так, і там, звичайно, що за допомогою викладача все це перевіряти. Є безліч онлайн-тестів в інтернет-мережі, де можна виконати самоперевірку і таким чином може зрозуміти, який рівень вивчення української мови. Щодо сучасних мовних тенденцій утворення нових лексичних одиниць, як суспільні процеси сьогодення впливають на оновлення лексичного складу сучасної української мови? І чи продовжувати, чи цей процес швидкий? У нас 30 секунд. Процес надто швидкий, і звичайно, що суспільство і мова – це поняття нерозривні, і суспільство завжди буде впливати на розвиток мови, на формування мови. Тож, я думаю, що нічого нікому не зашкодить і буде завжди взаємопов'язане. То чи вчити, чи не вчити? Вчити. Друзі, ось на такій ноті закінчуємо сьогоднішнє спілкування із вчителькою української мови та літератури, заступником директора Запорізької загальноосвітньої школи номер 20 Світланою Богдієвич. Говорили про радіодиктант Національної єдності, який відбувся сьогодні, говорили про тенденції розвитку української мови взагалі. Вчіть, розвивайтеся, не обов'язково, якщо ви не вивчите, вам буде зле, але все-таки треба знати більше.
В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».